Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Вілашева. Поводьтеся чемно, вас знімають. Які дані збирають американці в небі над Донбасом і Кримом? І що із цього має Україна? Чорний травень. В Одесі згадують загиблих під час трагічних подій 5-річної давнини. Чому винуватців досі не покарали? Замість подяки у Запоріжжі напали на лікарів швидкої, які приїхали на виклик. Хто і за що? Безглузде самогубство. Перспективний німецький політик запропонував колективізацію та експропріацію. Навіщо зруйнував кар'єру? На Донбасі сьогодні поранено 2 українських військовиків. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях оборонців, використовуючи, зокрема, заборонені калібри. Тим часом на передовій підбили підсумки першого року операції Об'єднаних сил. Вона, нагадаю, почалася 30 квітня 2018 року після переформатування АТО. Більше про це знає Ігор Левенок. Нами не припинялися заходи щодо посилення контролю над територіями, які належать українському народу. Звільнено 5 населених пунктів, не порушуючи Мінських угод. 24 квадратних кілометри землі повернуто під контроль уряду України. І головне, втрат серед наших захисників стало набагато менше. Це результат операції Об'єднаних сил. Рік тому її запровадили на Донбасі замість АТО. Операція Об'єднаних сил – це військова операція, яка ведеться проти військового угруповання російських окупаційних військ. Крім цього, військовому командуванню у відповідності до закону України, який був прийнятий минулого року, передано повноваження та, саме головне, відповідальність. Завдяки злагодженій роботі нашим військам на Донбасі за рік вдалося покращити своє тактичне становище. Солдати вчаться грамотно воювати. В зоні ООС одні за одним відбуваються маневри із залученням усіх родів військ. На землі, на воді і у повітрі. Це бій з умовним супротивником, який прорвав оборону на одній з ділянок фронту. За підтримки авіації наша десантно-штурмова група атакує ворога. Десантників підсилює підрозділ панцерників Нацгвардії. Удар раптовий і нищівний. Загальний військовий резерв командувача Об'єднаних сил отримав завдання десантуватись у визначений район десантування, захопити визначений рубіж, утриматись на ньому, створити умови для вступу в бій Національної гвардії України. У навчаннях також беруть участь армійці піхотних бригад. Чимало військовиків захищають Україну з часів Революції Гідності. За участь у запеклих боях з ворогом бійці отримали нагороди. Я дякую і шаную подвиг і звитягу кожного з вас. Але наголошуємо, що попереду нас ще є робота. Бійці при собі завжди тримають ось цю реліквію – майданівський прапор. Про стан українського війська ці чоловіки завжди говорили відверто. Роблять це і зараз. У 2014 році ми прийшли, ну, не було ні в що обутися, ні в що одітися. Дякувати волонтерам, які нам дуже допомогли. Зараз є зброєння, є форма. Вертикаль керування вибудувалася, розумієте, однозначно. Це видно по порівнянню з тим, що було, допустим, що зараз на сьогоднішній день. А отже, і наші військові підтверджують, українська армія справедливо може називатися однією з сильніших армій Європи. З Донеччини Ігор Левонок, Вадим Ривун, Віталій Юденко. Подробиці телеканал «Інтер». Міністр соцполітики Андрій Рева має піти із посади після скандальної заяви щодо жителів окупованих територій. На цьому наполягає Сергій Каплін. Нардеп пропонує новообраному президентові Володимиру Зеленському розпочати свою каденцію зі звільнення посадовця. Я нагадаю, голова міністерства в інтерв'ю журналістам BBC заявив, що жителі ОРДЛО, які отримують російську та українську пенсії, не мають права на соцзахист. Сам Рева запевняє, що цю фразу вирвано із контексту. І віддати цю посаду, увага, опозиції і профспілкам. Погодити кандидатуру з опозицією і з профспілками, щоб міністр соціальної політики справді провадив соціальну політику. І тоді обов'язково
український паспорт стане квитком чи пропуском, чи золотим ключиком в країну, де, перше, високі зарплати, високі пенсії, нові робочі місця, захищені наявні робочі місця і, головне, мир над головою. Це багато в чому в руках міністра соціальної політики. 13 років ув'язнення за співпрацю з бойовиками на Донбасі. Бразильця Рафаеля Лусваргі Павлоградський суд визнав винним в участі у незаконних збройних формуваннях в Україні і терористичній організації. Обвинувачення натомість вимагало позбавити волі Лусваргі на 14 років. Я нагадаю, затримали чоловіка у жовтні 16-го року в аеропорту Бориспіль, а у січні 17-го Печерський райсуд Києва виніс вирок 13 років у тюрми. Утім, тоді апеляційний суд скасував це рішення. Усе як на долоні. У перший день травня одразу три американські військові літаки провели розвідку на Донбасі, в Криму та поблизу кордонів із Росією. Якими були їхні завдання і чи отримують цю інформацію у Києві? Військових розпитав Дмитро Новченко. Це Global Hawk, один з найсучасніших безпілотників на озброєнні американської армії. Він може автономно пробути у повітрі до 30 годин. З будь-якої точки сканувати і виявляти рухомі цілі в радіусі 100 кілометрів, та ще й робити при цьому детальні і високоточні знімки території. Global Hawk піднявся з авіабази в Італії. Перетнув повітряний простір Греції, Болгарії, Румунії. Опинившись в українському небі, 5 годин моніторив ситуацію над лінією розмежування на Донбасі. Ну а далі облетів кордон Криму. Розвідка ситуації на окупованому півострові тривала ще 4,5 години. А це літак-радіорозвідник RC-135 Rivet Joint. На його борту, на відміну від Global Hawk, є екіпаж 30 військових спеціалістів. Вони аналізують отримані дані в режимі реального часу. Rivet Joint піднявся в небо з британської авіабази Mildenhall, пролетів поблизу Калінінграда і, почавши збирати дані з північного кордону Росії, обігнув її зі сходу і продовжив розвідку, перебуваючи в повітряному просторі Польщі. Але й цього мало. ВПС США одночасно задіяли і третій лайн. Патрульний протичовновий літак Пі-8 «Посейдон». Потужні радари лайнера дозволяють виявляти не тільки кораблі, але й підводні човни. Він злетів з полігону НАТО на острові Сицилія і вилетів в акваторію Чорного моря, де майже 3 години проводив розвідку біля південних кордонів у Криму. Які дані і для чого збирають ці літаки? Військові експерти, з якими я поговорив, сказали, що рішення про значне збільшення повітряної розвідки було прийнято в Пентагоні після інциденту в Керченській протоці. Прийшов наказ, оскільки дії Росії не передбачувані, Сполучені Штати повинні проводити моніторинг постійно, а не вибірково. Для того, щоб і у Вашингтоні, і у союзників США в кожен момент часу було точне розуміння про пересування російської військової техніки і бойових підрозділів, а також про те, що відбувається в анексованому Криму і про дії російських наймитів на Донбасі. У прес-службі ВПС США мені підтвердили, кожен виліт літака-розвідника узгоджений з країною, у повітряному просторі якої він має пролетіти. Тобто, в разі розвідки на Донбасі та в Криму, з Києвом, адже американці не визнають Крим російським. Крім того, інформацією, отриманою в результаті авіарозвідки, американські військові діляться з союзниками, зокрема і з Україною. За словами військових експертів, обмін розвідданими був і раніше, але тоді значну частину інформації Київ не отримував. Вважалося, що отримані Генштабом детальні дані, скажімо, про розташування техніки або бойовиків на Донбасі, можуть лише спровокувати загострення конфлікту на сході України. Тепер же закритої інформації все менше, більше того, і сам факт авіарозвідки особливо не приховують. І, за словами військових, це саме по собі стримуючий фактор. Адже в Москві розуміють, кожна їхня дія задокументована. Будь-яка передислокація, як на долоні, видна з неба. За офіційною статистикою, тільки у 2018-му біля кордонів Росії було помічено більше 3 тисяч іноземних бойових літаків, понад 1000 літаків-розвідників. І в цьому році кількість таких вилютів буде тільки збільшуватися і значно. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Надають підтримку Сполучені Штати не лише розвідкою, допомагають також у вишколі наших військових. В Україну прибув американський десант. Більше як 100 військовослужбовців тренуватимуть українських вояків протягом 9 місяців. Головне завдання – вдосконалити українську армію та підготувати її до стандартів НАТО.
Новообраний президент Володимир Зеленський прокоментував заяву Путіна про багато спільного між Росією і Україною. На офіційній сторінці у Фейсбуці Зеленський заявив, що спільного між двома країнами насправді небагато, лише державний кордон. І контроль над ним Федерація має повернути Україні негайно. Виклав свою думку Зеленський і щодо видачі російських паспортів на окупованих територіях. За його словами, подібні дії російської влади лише відтерміновують врегулювання відносин між країнами. Напружені взаємини між двома державами – це результат дій минулої влади. Так вважає лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Опозиціонер закликав Зеленського не повторювати помилок Петра Порошенка, адже за 5 років війни миру так і не досягнуто. А на кону стоять тисячі життів українців. Тож зараз подібний вибір стоїть перед Зеленським, і це вже не шоу, а майбутнє країни. Сьогодні п'ята річниця трагічних подій в Одесі. 2 травня 2014 року у місті сталися масові заворушення. Кількість жертв приголомшила весь світ. 48 загиблих, сотні поранених. Про те, як одесити згадують скорботний день, дивіться у матеріалі. Тисячі людей зранку йдуть на Куликове поле і вистоюють черги біля рамок металошукачів. Заходи безпеки посилили через можливі провокації. Біля будинку профспілок гора квітів. Саме тут 2 травня 2014-го загинуло 42 людини. А починалося все в центрі Одеси. Тут теж сьогодні відбуваються поминальні заходи. Біля Грецької площі тоді зійшлися представники різних ідеологічних таборів. Під час стрілянини загинуло 6 людей. Після цього промайданівські активісти рушили до Куликового поля і знищили там наметове містечко так званого антимайдану. Їхні опоненти у цей час забаркодувалися в будинку профспілок. І з обох боків полетіли коктейлі Молотова. Будівля загорілася. Нині одесити по-різному оцінюють ті події. Дехто вважає, страшну пожежу спланувала влада. Тут заживо сожгли людей. А хто випадав із окон, їх добивали. Говорять, що ми сожгли, а вони сожгли себе самі. Прекрасно. Це тільки наша влада може. Інші переконані, цього дня врятували Одесу від сепаратизму. Можливо сказати, ці жертви не були даремними, тому що Одеса відворотила цей руський мир, так сказати, і показала своє українське приналежність Україні. Ближче до вечора на Куликовому полі зібралися люди на траурний мітинг, переважно похилого віку. Прийшли молодики, які тримали в руках червоні кульки. Їх одразу обступили учасники акції. Почалася словесна перепалка. Щоб не виникло серйозних сутичок між пенсіонерами та молодиками, були представники поліції діалогу. Врешті у неба злетіли чорні кульки за кількістю загиблих у пожежі. Вулицями Одеси пройшов сьогодні і так званий марш українського порядку. Його учасники провели поминальний мітинг у центрі міста і згадали загиблих. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Ніхто так і не відповів за загибель 48 людей в Одесі. Такий висновок сьогодні оголосила моніторингова місія ООН. Чого бракує розслідуванню та думки політиків про це? Дивіться далі. Уперше в Одесі моніторингова місія ООН із прав людини відзвітувала щодо обставин трагедії 2 травня. Висновок. Причини загибелі людей правоохоронці розслідують упереджено. Українська влада інтерпретує події політизовано, а в судочинство втручаються праворадикальні групи. За 5 років від подій 2 травня влада не зробила необхідного, щоб притягти до відповідальності винних у 6 вбивствах, скоєних під час заворушень у центрі міста, і призвідників загибелі 42 людей на площі Куликове поле. До поминальних заходів на Куликовому полі сьогодні долучився і співзасновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Разом з однодумцями він поклав квіти до будинку профспілок, поспілкувався з присутніми. Щоразу, перебуваючи в Одесі, Бойко приходить на місце трагедії та зустрічається з родичами загиблих. Я ще раз обіцяю, що як тільки зміниться власть, вона уходить, ми доб'ємося справедливого розслідування, тому що його як такового і не було. Вони взагалі розслідування не проводили. І доб'ємося, щоб виновні були привлечені до відповідальності, відповідали по закону за це страшне злодіяння. Я розумію, чому уходяща власть розслідування не проводила.
Потому что они боялись, что они дойдут до самих себя, поскольку они сами это организовали. Одесит Микола Скорик вважає, саме безкарність щодо винуватців трагедії 2 травня і спричиняє політичне протистояння довкола цієї теми. Крім того, нардеп пропонує встановити пам'ятні знаки загиблим. Я вважаю, що потрібно увіковічити пам'ять погибших, як на Гречівській площі, так і в Дому профсоюзів. Причому я вважаю, що треба зробити там однаковими знаками. Це дасть свій определенний старт для, ну, якщо не для примирения, то для диалога между сторонами. А самое главное, нужно найти и наказать виновных. Нужно провести расследование. Після цього у Свято-Іллінському монастирі в Одесі відслужили молебень за жертвами травневих заворушень. Із молитвою та зі словами підтримки до родичів загиблих звернувся митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Ми віримо, що у Бога немає мертвих, у нього всі живі. Христос воскрес і воскресив наші чоловічні душі. Верим, он воскресит тех, которые погибли в этой страшной трагедии. Одеська поліція, яка розслідує справу, в офіційному зверненні сьогодні повідомила. Розслідування трагічних подій триває. І знову, як було уже не раз, пролунали фрази «допитують свідків», «встановлюють очевидців» і «призначають експертизи». Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Попередня влада не доклала належних зусиль для розслідування одеської трагедії. Про це заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя». За словами політика, керівництво держави мало зробити все, щоб знайти і покарати винуватця. Утім, цього і досі не сталося. Тож тепер політсила домагатиметься розслідування трагедії і притягнення призвідників лиха до відповідальності. У Кропивницькому родичі моряків, які перебувають у російському полоні, відкрили в обласному музеї виставку картин «Повернення додому». 24 роботи створили митці із різних регіонів. Експозицію бачили мої колеги. Море, українські катери та промені світла – як символ найшвидшого повернення додому. Така тематика картин на виставці у Кропивницькому. Її відкрили сьогодні родичі українських моряків – Романа Мокряка та Андрія Артеменка. Я багатьох з вас не знаю, але вважаю вас своїми друзями, тому що ви прийшли підтримати мене, Анатолія, підтримати всі 24 родини військовополонених, які зараз знаходяться в Москві. І тих наших хлопців, які знаходяться за стінках наших спецпризначенців. Роман Мокряк, командир катера «Бердянськ», разом з іншими українськими моряками потрапив у полон до російських прикордонників торік, 25 листопада, у Керченській протоці. Родина чекає на дзвінок від нього. Листів пишемо багато. На жаль, я отримала лише одного листа від сина. І це було ще в лютому місяці, який він писав до Нового року, вітав нас із новорічними святами. Зараз уже дозволили телефонувати. На щастя. Така очікувана телефонна розмова вже відбулася в сім'ї Артеменків. Вони поспілкувалися з сином Андрієм, старшим матросом катера «Бердянськ». Він казав, що все нормально, наче не все по-старому. Більше спрашував, що у нас в сім'ї. Ми недовго не общалися, бо дали всього 1,5 хвилини пообщатися. Відвідувачі виставки можуть передати листи морякам зі словами підтримки. Старшокласниця Ірина таких теплих послань принесла з десяток і особисто віддала мамі Романа Мокряка. Ми хочемо, щоб вони якнайскоріше повернулися додому і щоб їхні батьки були щасливі, оскільки це дуже важливо. Виставка в обласному художньому музеї триватиме ще тиждень. Відтак помандруєтиме містами, звідки родом інші полонені українські моряки. Богдан Вербицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал «Інтер», Кропивницький. Броньовані автомобілі, автозак і десятки поліцейських. Сьогодні на Черкащині Городищенський райсуд обирав запобіжний захід обвинуваченому у вбивстві журналіста Василя Сергієнка. Третій рік судді не можуть перейти до розгляду справи по суті. Чому, знає Станіслав Кухарчук. Такого напруженого засідання не було ще з березня. Тоді колегія суддів понад добу вирішувала, чи залишати обвинувачених у вбивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка під вартою. У понеділок у 4 підсудних збігає термін запобіжного заходу. І вони можуть вийти із СІЗО, каже вдова загиблого. Все можливо. Можливо, це будуть робити спеціально адвокати і та сторона, щоб потім, якщо не відбудеться суд, то вони просто вийдуть технічно, коли не продовжаться строки.
Укотре захисники підозрюваних присутні на засіданні віртуально, за допомогою відеозв'язку. А от самих обвинувачених із Черкас привезли. Засідання починається із скандалу. Головуюча поспішає заборонити журналістам зйомку. Мовляв, має на це законні підстави. Ведення звукозапису і застосуванням стаціонарної фотори допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового процесу. Та операторів із зали не вигнали, а примусили лише зняти камери зі штативів. Після цього адвокати буквально засипають колегію клопотаннями. Спершу вимагають перенести засідання через заявку матері вбитого журналіста. А згодом взагалі заявляють про вимогу відводу колегії суддів і кожного з її членів окремо. Відповідно до розділу про відводи передбачено заявлення відводу судовому розпорядку. Звісно, так. Да, не зрозуміло. Обговорюються заявлені клопотання. Прокурора у справі такий хід адвокатів аж ніяк не здивував. І Вікторія Дидич виступає проти клопотання захисників. Через подібні витівки адвокатів змінилося вже 5 суддівських колегій. 4 з них навіть не дійшли до розгляду справи по суті. То вважаю, що взагалі таких підстав немає. Вважаю, що суд є неупередженим вказаним кримінальному провадженням. Майже за годину колегія все-таки винесла рішення. Цього разу клопотання адвокатів про відвід суддів не задовольнили. Під вечір аплодисменти прозвучали ще раз. Буквально годину тому усім 4 підозрюваним суд подовжив утримання під вартою ще на 2 місяці. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Напад на медиків карети швидкої у Запоріжжі. Чоловік потрощив машину та ледь не проломив голову водієві. Чому, дізналися наші кореспонденти. Підстанція швидкої допомоги в центрі Запоріжжя. Кардіореанімаційна бригада отримує виклик – серцевий напад у літньої жінки. Та, каже водій, після надання допомоги самих ледь не схопив інфаркт. Тільки-но хотіли повертатися, як дорогу перегородив невідомий. Спочатку ми відкривав двері в машині. Потім мене вже витягувати почав, вона вже виліз, що ти робиш? А потім вже ж пішло. Раз ударив він мене, потім я його там, в общем, штовхнув, ти напрасно це зробив, і потім почалося хватати каміння і пішло. Коли полетіло каміння, Володимир ухилявся, а потім лиходій заходився трощити авто. Розбите скло та пошкоджений кузов уже показує напарник водія. Він зранку заступив на зміну. От це куски асфальту бросали. Лікар і фельдшер не постраждали, вони сьогодні вихідні. А ось водій на лікарняному. У чоловіка криз, тиск майже під 200. Колеги кажуть, останнім часом напади на медиків швидкої почастішали. Тим більше, от, коли ці праздники, по кілька днів, коли кількість людей в алкогольному оп'янінні різко зростає, звісно, це все сказується і на роботі скорої допомоги. 34-річного нападника поліція затримала. Ним виявився знайомий родичів хворої пенсіонерки. Врятувала так звана тривожна кнопка, кажуть медики, і показують ноу-хау. Тепер викликати правоохоронців можна із планшета. Ми нажимаємо ту кнопку, тут з'являється підтвердження, тобто відправити повідомлення СОС. Так чи ні? Тобто, якщо ми нажимаємо «да», то в диспетчерской срабатывает окно на компьютерах, у диспетчеров направления срабатывает окно, которое очень громко сообщает то, что бригаде по такому-то адресу требуется помощь. Згодом у Запоріжжі обіцяють створити базу даних небезпечних адрес, де нападали на медпрацівників. І не відкидають, що на такі виклики їздитимуть із поліцією. Тим часом нападникові, який потрощив авто та побив водія, загрожує кримінальна відповідальність. Наразі відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. А постраждалий водій жартує, з лікарняного виходить 9 травня, а значить ризикує знову зустрітися з нетверезими або не зовсім адекватними родичами пацієнтів. Ксенія Барвіненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя.
Національний банк України зміцнив офіційний курс гривні на 13 копійок. Тож тепер долар коштує 26 гривень 49 копійок. В обмінниках за один зелений сьогодні давали у середньому 26 гривень 33 копійки, за один євро 29,33. За даними останнього опитування НБУ, керівники провідних українських підприємств очікують, що обмінний курс до кінця року не перевищить 29 гривень за долар. Прогнози аналітиків МВФ іще оптимістичніші. За ними у грудні долар буде не дорожчий за 28,5 гривень. Привід комунізму у Німеччині критикують одного із діячів соціал-демократичної партії, якого вважали перспективним. Він запропонував побудувати так званий демократичний соціалізм шляхом, наприклад, колективізації майна великих концернів. Тетяна Логунова розкаже більше. До інтерв'ю виданню Die Zeit Кевіна Кюнерта називали майбутньою зіркою соціал-демократичної партії Німеччини. Лідера молодіжного крила політсили хвалили за амбітність, сміливість критикувати метрів партії і гострий язик. Сьогодні ж на адресу Кюнерта лунає лише гучна критика, як від політичних опонентів, так і від однопартійців. Роздратувало німецьких політиків останнє інтерв'ю молодого колеги. У розмові з журналістами Кюнерт запропонував власний, м'яко кажучи, революційний рецепт покращення життя пересічних німців. Кюнерт вважає, що треба передати у колективну або державну власність великі підприємства. Наприклад, автомобільний концерн BMW. А ще провести реформу на ринку нерухомості так, щоб німці могли бути власниками тільки тих квартир і будинків, де вони живуть, а не скуповували нерухомість і заробляли на оренді. Спроба повернути усю Німеччину у часи НДР і соціалістичні фантазії, які не мають нічого спільного з реальністю. Так відреагували на пропозиції Кюнерта німецькі політики. Не змогли змовчати і економісти. Я вважаю цю пропозицію абсолютно безглуздою. Це зробить Європу і саму Німеччину менш соціальними, менш ефективними. Дистанціювалися від Кюнерта і колеги по партії, попросили його не відлякувати електорат напередодні виборів до Європарламенту. І порадили Кюнерту подумати про перехід у іншу, більш ліву партію. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Після зустрічі 30 квітня із головами основних православних конфесій Володимир Зеленський сьогодні поговорив із мусульманськими духовними лідерами різних напрямків ісламу. Про це повідомив муфтій Духовного управління мусульман України Саїд Ізмаїлов на своїй сторінці у Фейсбуці. Йшлося про необхідність миру та злагоди між різними релігійними громадами і конфесіями. Повідомляє Ізмаїлов, зустріч відбулася із ініціативи Володимира Зеленського. В Ізраїлі сьогодні день катастрофи і героїзму. Країна згадує загиблих у Голокості. Відбуваються жалобні заходи і зустрічі із тими, хто уцілів. Подробиці в нашому сюжеті. Над Ізраїлем лунає сирена, і все життя в країні завмирає на хвилину. Це одна з найважливіших заповідей Тори і давня традиція у День Голокосту. Якщо трапилося нещастя, зупинись і подумай, чи не став ти його причиною. Одна з найбільших трагедій в історії людства, яка ледь не знищила цілий народ і одночасно стала однією з причин появи у цього народу своєї держави. Ізраїль не кладе голову на плаху перед загрозами знищення. Попри події Голокосту, ми здатні і сповнені рішучості захищати себе. І стоячи тут, я кажу всім, хто жадає нашої смерті, ми повернулися на історичну сцену. Ми вийшли на авансцену. Ми перемогли наших ворогів у минулому, з Божою допомогою переможемо і нових недругів. У музеї катастрофи обов'язкова церемонія за участю в'язнів Голокосту. Голова уряду, президент, генерали – усі вітають їх, головних героїв цього дня. Людей, які пройшли через жахіття концтаборів і гетто, які дивом уціліли під час тієї різанини і побудували у пустелі нову країну. Шауль – один із них. Йому виповнилося 8, коли у Польщу прийшли нацисти. Сім'я опинилась у гетто, потім він разом із дядьком утік.
Мама, батько, трирічна сестра залишилися і загинули. Батька застрелили, коли він працював. Комусь із німців здалося, що недостатньо ретельно. Мама і сестра загинули, коли ми втекли. Я чув за спиною постріли і зрозумів, що їх вбили. Ізраїль часто звинувачують у надмірній увазі до цієї теми. Мовляв, справи давно минулі і треба вже усе забути та йти далі. Але страшна національна травма, 6 мільйонів убитих, не дозволяють просто забути. Гасло цього дня просте – ніколи більше. У цій країні на кожному кроці пам'ятники із прізвищами та іменами. Це усе, що залишилося від людей, яких убили тільки за те, що вони народилися євреями. Цей день недарма носить назву «День катастрофи та героїзму». У ці дні останні захисники Варшавського гетто віддавали свої життя у запеклих боях з нацистами. Один з них написав такі рядки: «Ми не хочемо врятувати себе. Ми розуміємо, що всі тут загинемо. Єдине, чого ми хочемо – врятувати честь свого народу». Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Києві мешканці деяких багатоповерхових будинків перетворюють сміття на гроші, а заразом і турбуються про екологію. Майже у кожному районі столиці можна знайти сортувальні станції, які своїми силами облаштували кияни. Як це працює і скільки можна заробити, дізнавалася Магда Кривовяз. Всього 2 хвилини на день Анна витрачає на те, щоб відсортувати своє сміття. Контейнери встановили прямо у під'їзді, щоб у кожного мешканця була можливість долучитися. Сортування сміття у нас відбувається умовно в декілька етапів. От перший – це є якраз в під'їзді, куди люди, спускаючись з квартири, ідучи на роботу чи ідучи в парк з дитиною гуляти, приносять те сміття, яке в них не збиралося за якийсь період часу, і розкладають по коробках. Уже відсортоване сміття мешканці несуть до цієї споруди. Це колишній будинок двірника, який до цього часу не використовувався. Тепер це склад вторсировини. Стекло. Стекло без кришечок. Кришечки віддельно ми всі збираємо, теж здаємо. А щосуботи активісти збираються, аби відсортувати відходи у загальному баку. Сортувати сміття тут почали ще восени минулого року. За перші 3 місяці вдалося зібрати лише 500 кілограмів відсортованих відходів. Однак до такої ідеї почали долучатися і мешканці сусідніх будинків. За місяць зараз ми зібрали тонну за один місяць і отримали 1500 гривень. Коли наповнюється повний домик, ми робимо вивоз. Заказуємо машину оператора, який приїжджає, все це вивозить. Взвішує, вважає і платить нам гроші. Віддати непотріб на переробку можна як приватним, так і комунальним підприємствам. А зароблені гроші мешканці витрачають на облаштування свого подвір'я. Такі саморобні станції можна зустріти майже у кожному районі столиці. Адже більшість киян вже готові до сортування відходів та розуміють, чому це важливо. Це не то, що там кошти якісь, поштар діло, а важливо для людей, для екології, для всього. Ми маємо трошечки думати про те, про наше майбутнє, про майбутнє наших дітей, про те, що те сміття, яке ми сьогодні виносимо на смітники, буде розкладатися не 10, не 5, а щось 300, щось 500, щось 1000 років. І воно буде приносити шкоду не одному поколінню українців. 300 кілограмів – саме стільки сміття кожен українець викидає щороку, а звалища займають уже понад 10 тисяч гектарів території України. І ця площа невпинно зростає. Однак, якщо не потріб сортувати і переробляти, свої відходи можна звести на нівець. Магда Кривяз, Володимир Дєтов, телеканал «Інтер». Негода дісталася центральної України. На Дніпропетровщині випав град. Стихія вирвала близько 10 хвилин, і за цей час земля буквально вкрилася крижаним горохом. Деякі градини були завбільшки із перепелине яйце. Накрив град і місто Токмак на Запоріжжі. Там стихія так само вирувала недовго і залишила після себе градини розміром із 5 копійок. Прикарпаття опинилося під загрозою підтоплення. Вже третій день там не вщухають зливи. У річках стрімко піднімається вода, подекуди вони виходять із берегів. Докладніше розкажуть мої колеги. У гірській річці Лімниця рівень води підвищився більш ніж на 3 метри. У селі Добровляни під водою майже 4 метри узбережжя. Вірвало багато берега. Вірвало. Не можу сказати, наскільки, але багато. Ви подивіться, скільки воно забрало. Тут ж габіони ті були, і все воно, все забрало.
Ось від цієї колиби до річки кілька метрів. Селяни почали терміново укріплювати берег мішками з піском. На допомогу прийшли нацгвардійці. За останні 10 років вода забрала вже 100 метрів узбережжя. Та замість укріплення його габіонами, це металева сітка з камінням, підсипають пісок. Минулого року з обласного бюджету було виділено 190 тисяч гривень на укріплення берегів в селі Добривляни. Перший паводок, який вчора почався, ці гроші, напевно, десь змив разом з шутром, не знаємо куди і куди їх поніс. Вийшли з берегів і Бистриця Надвірнянська. У селі Битки вода зруйнувала частину мосту й дороги. Нині без сполучення більш ніж 4 тисячі людей. Викликали МЧСників, поліцію, перегородили, своїми силами відгородили, тому що було багато зівак, які туди, а воно відвалювалося буквально такими дуже великими частинами, так що могло статися якесь і лихо. Міст тимчасово закрили, обласні чиновники попереджають, це не єдина переправа, яку може зруйнувати стихія. Цей міст Биткові є міст Зеленій, Івано-Франківська, Вистриця по дорозі. І є в Верховинському районі активізація суву на дорозі Ільці-Бурку. Відрізані від світу жителі одного з присілків Федькова. Я сьогодні машину переїздив, дочка в лікарні. То я встиг переїхати через граби чи в сторону граби по дамбі. І затопило дамбу, і так машину змило, я лише проскочив. Все. Потоки води із сусідньої Івано-Франківської області прийшли на Буковину. Люди щогодини ходять до річок, контролюють рівень води. Звісно, переживаємо. Бачите, що з базару прямо сюди. Посмотрите, що там, що тут є. У селі Маршинці велика вода приходить не вперше. Повені 2008 та 2010 років накоїли чимало лиха. Тоді береги пруту укріпили, та нині конструкції можуть не витримати. Ми вчора їхали, води не було. Навіть і міст був, можна було проїхати сьогодні, це за одну ніч, що вода так сильно піднялася. Від учора рівень води в річці піднявся на 3,5 метри. Рятувальники і поліція перекрили рух транспорту. У нас є катамарани, у нас є інша техніка. Сільські ради по пруту, починаючи від Бояни, закінчуються Мамливою, готові, не дай Бог, до біди. На відміну від Івано-Франківщини, де вода в річках підніматиметься й далі, у Чернівецькій області ситуація не критична. Та й за прогнозами, найближчої доби опадів тут не очікують. Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, подробиці, телеканал «Інтер». Глава антикорупційної прокуратури Молдови подав у відставку після звинувачення у пресі. Чому зважився на такий крок і в чому його підозрюють, розповість Олена Абрамович. Антикорупційний прокурор і беззаконня. Під таким заголовком молдовські ЗМІ опублікували лист із звинуваченнями посадовця у сприянні рейдерським атакам на бізнес у Молдові. Документ потрапив до низки видань, посольств і дипломатичних місій країни. ЗМІ і дипмісії отримали лист, у якому йшлося про те, що Андрій Транга разом із кримінальним авторитетом Григорієм Кармалаком намагався заволодіти компанію «Моліна Груп» – великим виробником обладнання для виноробних підприємств. А допомагав їм у цьому голова антикорупційної прокуратури Віорел Морарь. Гучні обвинувачення ЗМІ донесли широкому загалу 25 квітня. А вже наступного дня Віорел Морарь назвав їх безпідставними і звернувся до генпрокурора країни з проханням перевірити факти. За його словами, це була цілеспрямована кампанія, покликана скомпрометувати його і заразом залякати правоохоронні органи. Під особисту відповідальність заявляю, що зазначені твердження не відповідають дійсності, а їхня мета – залякати підписанта. Генпрокурор розпочав перевірку, і за тиждень молдовськими ЗМІ розлетілася новина про відставку Мораря, а ще про арешт одного з бізнесменів за підозрою в шантажі. Він, згідно з розісланим листом, був одним із співучасників схем тепер уже колишнього антикорупційного прокурора Молдови. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейський телеканал «Інтер». І ще одна скандальна відставка у британському уряді. Міністра оборони звільнили із посади через витік інформації на засіданні Ради безпеки. Сам Гевін Вільямсон все заперечує і закликає до повноцінного розслідування. Подробиці знає Світлана Чернецька.
Це вперше в історії Великої Британії в пресу злили інформацію із засідання Ради національної безпеки. Це зустріч голів розвідки, ключових міністрів та прем'єра. І теми, які вони обговорюють, строго конфіденційні. Він був наймолодшим міністром оборони в історії країни. Кар'єра Гевіна Вільямсона розвивалася дуже стрімко. Політик очолив одне із найважливіших відомств країни в 41 рік, не маючи жодного досвіду роботи в уряді. Лише завдяки близьким стосункам із прем'єром Терезою Мей Вільямсон був головою її передвиборчого штабу. Втім, відставка з посади ставить хрест на його блискучій кар'єрі. Уся суть цього інциденту не в матеріалі, який відкрили для преси, а в зустрічі, з якою цю інформацію злили. Зберігати цілісність та секретність Радбезу надважливо для роботи уряду. Тож розслідування почалося одразу ж, і рішення за його результатами були прийняті невідкладно. На засіданні Радбезу було 9 людей. Головний доказ проти Вільямсона – його телефонна розмова з журналістом Daily Telegraph, де невдовзі і з'явилася інформація. Видання розповіло, що прем'єр допустить китайську компанію Huawei до розбудови мережі мобільного зв'язку 5G в країні. Попри те, що більшість міністрів попереджають про ризики такого рішення у зв'язку з підозрами про шпигунство Huawei для китайського уряду. Тереза Мей через цю історію постала не в найкращому світлі, тож стала шукати винного. Розслідування було чесним і велося за повної співпраці інших учасників засідання Ради безпеки. Вони усі відповіли на запитання, були залучені належним чином, надали всю можливу інформацію для допомоги слідству. Ваша поведінка не відповідала цим стандартам. Сам Вільямсон наполегливо спростовує обвинувачення, присягається, що не розкривав інформацію журналістам і вимагає ретельного розслідування інциденту із залученням поліції. Мовляв, це повністю виправдає його. Втім, прем'єр не бачить необхідності в подальшому слідстві. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Чому в Румунії бояться Валентина? Яка футбольна зірка опинилася у лікарні з інфарктом? Та скільки людей треба, щоб перетягти Боїнг на 20 метрів? Про це та не тільки у нашому огляді. Сполучені Штати успішно випробували міжконтинентальну балістичну ракету «Майнетмен-3». Запустили її з бази Ванденберг у штаті Каліфорнія. Ракета без боєголовки пролетіла майже 7 тисяч кілометрів у бік Маршалових островів у Тихому океані. Такі запуски регулярні, заздалегідь сплановані. Їхня мета – протестувати оновлення системи, точність та ефективність зброї. На заході Румунії оголосили найвищий рівень повеневої небезпеки. Унаслідок сильних злив у всіх річках повітів Караш, Северін і Тіміш стрімко піднявся рівень води. Румунія потрапила під потужний дощовий циклон Валентин, який спричинив різке похолодання, грози та буревії. По вітам Калараш пронісся гігантський торнадо, 10 будинків залишилося без даху. Знаний іспанський голкіпер Ікер Касільяс переніс інфаркт. Під час ранкового тренування на базі команди Порту у воротаря стався серцевий напад. Тренування негайно зупинили, Касільяса ушпиталили. Зараз футболіст у стабільному стані, життю його нічого не загрожує, проте на поле цього сезону він більше не вийде. Справжні силачі позмагалися на Мальті. Команди із 20-25 людей канатом тягли пасажирський літак – 60-тонний «Боїнг 757». Мета – здолати відстань у 20 метрів якомога швидше. Такий конкурс влаштовують уже 5-й рік поспіль. Щоб узяти в ньому участь, треба сплатити внесок 15 євро. Усі зібрані гроші потім віддають на лікування онкохворих дітей. Ніч у Луврі отримала в подарунок молода пара з Великої Британії. Даніела та її хлопець Адам випили шампанського в компанії Джоконди. Пройшлися залами з екскурсоводом і повечеряли поруч із Венерою Мілоською. Ночівлю їм улаштували просто всередині знаменитої скляної піраміди. Ніч у колишній резиденції французьких королів британці виграли в конкурсі, який організували Лувр та один із сервісів оренди житла. Треба було відповісти на запитання, чому саме я ідеальний гість для Мони Лізи.
У польському місті Вроцлав встановили новий світовий рекорд з одночасної гри на гітарі. На головній площі міста зібралося одразу 7424 музиканти. Це на 20 гітаристів більше, ніж торік. Любителі гри на гітарі влаштовують спеціальний виступ у Вроцлаві вже 17 років поспіль, мало не щоразу ставлячи рекорд Гіннеса. Останні роки сюди з'їжджаються гітаристи не лише з Польщі, а й з усього світу. За традицією вони разом виконують пісню легендарного Джимі Хендрікса «Hey Joe». Принцесі Шарлотти 4 роки. На честь дня народження оприлюднено три світлини, які зробила мати Шарлотти, герцогиня Кембриджська, в Лондоні та Норфолку. На одному фото маленька принцеса в літній сукні з квітковим принтом сидить на траві. На інших знімках тримає квітку і сидить верхи на дерев'яному паркані. Шарлотта четверта в черзі на британський королівський престол. Після свого дідуся принца Чарльза, батька принца Вільяма та старшого брата Джорджа. Це всі новини на сьогодні. Гарного вечора. Побачимось.